А от у Києві визначали переможців в іншій номінації, хто найслухняніший. Собаки та їхні господарі змагалися на чемпіонаті з трюкового дресирування. Юлія Касян про найцікавіше з цієї першості. Стояти на задніх лапах, ходити задом наперед, долати перешкоди, а головне – вправно виконувати команди свого хазяїна. Усе це знають і вміють учасники змагань з трюкового дресирування. Собачі турніри для французької вівчарки Зевса – не новина. Однак у трюковому жанрі пес виступає вперше. Починає дебютант з елементарного. Далі складніші акробатичні вправи. Хотіли подивитися, на що способна наша собака, куди двигатися далі. Можливо, в наступний раз ми приймемо участь вже як профі. Ми самі називали команди, тобто він вміє ходити назад, робити юлу, відталкуватися від будь-яких поверхностей, прыгати високі бар'єри. У змаганнях дві категорії – для профі та початківців. Окремо виступають собаки-танцюристи. Для бордер-колі Бомбея турнір – своєрідна забавка. Його власниця запевняє – у трюковому дресируванні немає нічого складного. Хозяину нужно прежде всего любить свою собаку. Вот. И быть терпеливым, и постепенно объяснять все. И они очень хорошо все схватывают, понимают, очень стараются угодить хозяину всегда. Трюкові навички вихованця не залежать ні від ваги, ні від віку, ні від породи. Головна відмінність такого дресирування від побутового – вправи повинні бути в задоволенні. І для песика, і для його господаря. Собака не будет исполнять трюк из-под палки. А чем интересна трюковая дрессировка? Тем, что она развивает контакт между владельцем и собакой. И это хорошая возможность улучшить физические способности собаки. Кращі трюкачі змагань отримали відзнаки. Але для конкурсантів, незалежно від призового місця, головною нагородою залишається любов його господаря. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».